Два позови до суду щодо затвердженого бюджету подав депутат Миколаївської міської ради Сергій Ісаков. Мафіни від шефа. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 57 відбувся майстер-клас. Добрий день! На годиннику 13:30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Депутат Миколаївської міської ради Сергій Ісаков подав до суду два позови щодо відміни рішень міської ради, якими затверджено бюджет Миколаєва на 2019 рік. Про це депутат повідомив на своїй сторінці у Фейсбук та додав інформацію про розгляд своїх позовів у Миколаївському окружному адміністративному суді. От в часті пункту 2.1 цього рішення, сам пункт 2.1 цього рішення, я вважаю, що является незаконным. Поэтому я спорю, одним из исков оспорил именно этот момент. Оспорил пункт 2.1 решения сессии о бюджете 2019 года. Это первое. А вторым иском я оспорил решение исполнительного комитета Николаевского городского совета, который утвердил, ну, в соответствии вот этим пунктом, о котором я уже сказал, который утвердил перечень объектов по главным распорядителям бюджетных средств, по моему мнению, он не имел права это делать, у него нет таких полномочий. Вот что я сделал. В Інгульському районі поліцейські затримали миколаївця, який намагався підірвати багатоповерхівку. Близько 14:00 на спецлінію 102 зателефонував чоловік, який повідомив, що хоче підірвати 9-поверховий будинок на вулиці Новобузькій в Інгульському районі. 102 поліція, оператор Тетяна, слухаю вас. Ви забудете приймати? Ви забудете приймати? Мені з тою цілею, що у мене весь газ відкритий. Я сейчас взорву весь дом. Вы понимаете, что вы можете убить посторонних людей? Да, да. Я лично понимаю. Поэтому я не хочу жить и просто вам даю шанс найти где-то. На місце прибули патрульні поліцейські, керівництво районного відділу поліції та співробітники слідчо-оперативної групи. Спеціалісти вибухотехнічної та кінологічних служб Головного управління Національної поліції, рятувальники та медики. Через можливу загрозу життю людей та наявність запаху газу в будівлі, правоохоронці евакуювали мешканців багатоповерхівки. Після вимог поліцейських відчинити двері, чоловік погодився впустити у оселю лише працівників газової служби. Тоді правоохоронці затримали 40-річного чоловіка. А вы не думали, что могло пострадать очень много людей? В результаті чоловіка було доставлено до відділку поліції та затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Чоловікові інкримінується замах на умисне вбивство двох або більше осіб. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Найближчим часом вирішуватиметься питання про повідомлення чоловікові про підозру вчинення злочину та обрання міри запобіжного заходу. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 57 імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся майстер-клас з приготування мафінів. Провела його Юлія Бурцева, учасниця проєкту «Майстер-шеф». Майстер-клас з приготування випічки відбувся у новій кухні школи номер 57. У такий спосіб керівництво закладу презентувало новий навчальний простір. Сьогодні в нас також відбувається відкриття кухні після довготривалого капітального ремонту. Ремонт у нас цей починався ще з квітня минулого року. Справа в тому, що ті кошти, які виділило нам управління, це досить великі кошти, 67 тисяч гривень, нам вистачило, щоб облаштувати стіни, все останнє це за допомогою батьків. Підлога, стяжка, плитка, столи, саме такі, як на майстер-шефі ми замовили. Замовили також обладнання, техніку, і сьогодні це вже перше таке відкриття кухні. Їдальня була облаштована відповідно до навчального плану, тому що трудове навчання передбачає декілька модулів саме приготування їжі. І у нас готують їжу не тільки дівчата, але й хлопці. І батьки дуже задоволені, коли хлопці приходять додому і годують своїх матузів.
Запросили на майстер-клас Юлію Бурцеву, учасницю проєкту «Майстер-шеф». Говорить, сьогодні із школярами готуватиме кекси. В ігровій, скажімо так. В ігровій, скажімо так, все буде проходити. Тому що я думаю, аби було цікаво і весело дітям. Я там не буду. Діти просто не люблять, коли їм говорять «ось вам потрібно». Це все буде цікаво, просто, весело. Може, навіть шуткуватимемо і з дітьми будемо. Ось так. Знаєте, діти це полюбляють. Кожному солодка порція. В руку береш, куштуєш і ще цікаво кремом зверху. Я сподіваюся, дітям вдасться видавити. Ось мішки у нас такі. Дуже чудово організовано. Готувати мафіни навчались 8 дівчат. Перше, що ми робимо, це начинку. Я вас зараз навчу готувати карамельку. Ви не вмієте готувати карамельку? Согласна. Умієте. Зараз навчитесь. Юлія Бурцева розподілила між дівчатами обов'язки. Хтось готує карамель, друга змішує тісто, третя займається інгредієнтами. 16-річна Альона Черевата готує начинку. Я слідкую за карамелью та за вершками. Дуже подобається. Я бачила її у програмі «Мастер-шеф» і дуже захватююче. Я дуже хвилююся, щоб не пропустити той момент. І мені дуже подобається, дуже доступно. І я рада, що познайомилася з такою людиною. Взяла участь у майстер-класі і 15-річна Яна Запорожець. Я змішувала масло з яйцями, і я так зрозуміла, що це дуже важливий процес, тому треба постаратися. Готувати я полюбляю, але роблю це не часто, тому коли мені пропонували прийти на цей майстер-клас, я погодилася. Я дуже люблю солодощі, тому готувати мафіни – це просто як подарунок для мене. Після майстер-класу всі дівчата отримали сертифікати, що взяли участь у майстер-класі. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В обласному палаці культури відбувся концерт зведеного військового оркестру, присвячений Дню всіх закоханих. Що очікувало на присутніх по закінченню програми, знає Олександр Гордієнко. Музиканти оркестру 36-ї окремої бригади морської піхоти разом з побратимами з військово-морської бази «Схід» підготували для глядачів програму з пісень, інструментальних композицій та танців. Розпочали з пісні гурту «Скорпіонс». Сьогодні пролунає більш сучасних українських тем, такі як гурту «Без обмежень» і таке інше. Буде 80% українських тем, пісень і танців. І буде також і зарубіжні пісні. Це потребує більш плодотворних репетицій, так як чим більше людей, чим диригенту потребує більше уваги, більш бути слухачем, так як ти з колективом, який має чоловік 30 або більше, ти можеш когось не дочути. Співи та танці лише під живий акомпанемент. Серед присутніх Сергій Жуков. 23-річний хлопець 4 місяці служить в лавах Нацгвардії. Сьогодні вирішив освідчитись своїй дівчині зі сцени. Я пригласив дівчину на концерт, вона буде спостерігати за всіми діями на протязі всього концерту. В зазначений час я вийду на сцену та зроблю їй освідчусь їй в коханні. Іра, ти будеш моя дружина? І ваша відповідь? Так! Ура! Ми вітаємо вас! Ми вітаємо вас, Олександре! Вітаємо вас! Це дуже неожиданно. Це було дуже несподівано. Я цього не очікувала абсолютно. Це дуже хвилюючий момент. Я б цього не пережила б, напевно, ще раз, тому що я дуже сильно хвилююсь і досі.
Своїми враженнями від концерту та того, що на ньому відбувалось, поділились глядачі. Дуже хороша музика, ребята. Дуже гарна музика. Хлопці виступили добре. Плюс хлопець освідчився. Це таке свято. І я думаю, що його дівчина запам'ятає цей день. І ці люди, які тут, запам'ятають цей день. Може, хтось надихнеться вчинком цього хлопця, так? І взагалі чудові емоції. Що можна сказати? Дякую. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 17:00. Приємного вам дня та лише гарних новин.